Придніпровська державна академія будівництва та архітектури – вищий навчальний заклад з великою історією, традиціями та освітньо-науковими можливостями. Приміщення, лабораторії, майстерні, спортивні зали та інші об'єкти, що використовуються в освітньому процесі, відповідають санітарним нормам, вимогам правил пожежної безпеки, нормам з охорони праці та вимогам державних будівельних норм України. Загальна площа території академії – 3,9 гектара. Приміщень, що використовуються в освітньому процесі – 95 774,2 квадратних метри. Освітній процес здійснюється в одну зміну. Забезпеченість приміщеннями для проведення навчальних занять у розрахунку на одну особу фактичного контингенту студентів становить понад 10 квадратних метрів, ліцензованого обсягу без розподілу за формами навчання – 2,7 квадратних метри. Для організації дозвілля та урочистих заходів в академії наявна актова зала площею 2223 квадратних метри. Академія має науково-технічну бібліотеку загальною площею 2082,9 квадратних метри та 8 читальних залів загальною площею 688,9 квадратних метри на 273 посадкових місця. Загальна кількість бібліотечного фонду – 556 189 примірників українською, російською, англійською, німецькою, французькою та іншими мовами. Навчальної – 204 327 примірників, наукової – 319 496, художньої – 32 366 та періодичних видань – 36 553. Електронна бібліотека складає понад 2354 повнотекстових документів. Бібліотека оснащена оргтехнікою, комп'ютерами, об'єднаними у локальну мережу. Усі комп'ютери підключені до інтернету. Є зона Wi-Fi. В академії наявні 25 комп'ютерних класів. Кількість комп'ютерів, рік випуску яких не пізніше 2011 року – 230 штук. В тому числі 25 комп'ютерів було придбано в 2018 році та 13 у 2019. Всі комп'ютерні класи мають вихід до інтернету. В академії працює Wi-Fi. Академія здійснює підготовку за 39 програмами підготовки магістрів, з яких 14 – освітньо-наукових. В першій половині 2020 року подано на акредитацію 12 освітніх програм. Ми знаходимося в аудиторії 315, що облаштована на базі кафедри технології будівельного виробництва. В цій аудиторії знаходяться мультимедійні проєктори, мультимедійна дошка з різноманітними цікавими функціями, також три стаціонарних комп'ютера з широкоформатними екранами, де наші студенти можуть використовувати нові програми для свого навчання. Також в цій аудиторії знаходяться багато мультимедійних широкоформатних пристроїв для різноманітного друку. Якщо наші студенти, магістри або бакалаври, або просто студенти з першого чи других курсів хочуть якусь свою задумку виготовити, в нас є невеликий 3D-принтер, де ця думка обрітає форму. Також в цій аудиторії наші студенти з міського комунального господарства можуть виходити онлайн на різноманітні конференції регіонального або державного характеру, навіть міжнародного. Ця аудиторія широко використовується нашими студентами в різноманітних дисциплінах, спецкурсів, для виконання курсових проєктів і також для виконання дипломних проєктів, якщо потрібно це на дистанційній формі навчання, яка зараз дуже актуальна в наш цей карантинний період. Thank you.
Це комплексна лабораторія, в якій наші як студенти, так і майбутні аспіранти зі студентів можуть проводити свої наукові дослідження за допомогою різних приладів по визначенню запилованості, загазованості в приміщеннях, визначення в'язкості матеріалів. Крім того, тут спеціалізовані є прилади для визначення пожежної безпеки будівельних матеріалів і конструкції. Вперед! Шум від цього приладу може сягати 150 дБ. Це гуркіт літака, що злітає. Використовують його в акустичній лабораторії Придніпровської будівельної академії. Її завдання – тестувати матеріали на ізоляцію будівель від повітряного шуму. Помістити в отвір можна будь-який матеріал. Всі дані фіксуються приладами. А камера, що знаходиться поверхом нижче, дозволяє вимірювати стукіт підборів підлогою. Та ця лабораторія годиться не лише для вікон та стін, а й для космічних апаратів. В акустичній лабораторії проводять практичні заняття для студентів. Також тут працюють аспіранти. Серед генетичних обладнань, яке тут наявне, це сучасні цифрові тахіометри, це цифрові нівеліри, це GPS-навігаційне обладнання, яке використовується при інженерно-геодезичних обшуках. Також окрему лінійку приладів представлені оптичні прилади, це теодоліти, це нівеліри, наявні високоточні нівеліри, наприклад, Н05 в комплекті з інварними рейками і таке інше. Іншу групу обладнання представляють прилади для інструментального дослідження неруйнівними методами. Це прилади для визначення міцності, бетонів, розчинів, в цілому конструкцій. Це прилади, наприклад, ударно-імпульсної дії, це прилади ультразвукової дії. Також є прилади для визначення параметрів армування конструкцій, матеріалів. Це прилади для визначення захисного шару конструкції бетону, визначення діаметра арматури, розташування арматури. Цифровий нівелір високоточний фірми Topcon використовується для визначення перевищень при геометричному нівелюванні в комплекті з інварною штрих-кодовою рейкою. Перед нами цифровий тахіометр фірми Topcon GPT-7500 може використовуватися для інженерно-геодезичних вишукувань, будови топографічних планів, взагалі використовується для будівництва, вишукувань, якісного проєктування. Наявне GPS-навігаційне обладнання, що використовується для визначення, високоточного визначення координат точок в інженерній геодезії, тобто це саме сучасне обладнання фірми Topcon, Hyper, це у нас передавач і переносний передавач. І використовується контролер Hyper. Ми проголосили, що ми прагнемо стати зеленим університетом. Одною з складових є якраз проблема енергоефективності. Це новий крок розвитку академії, тому що створення енергоінноваційного хабу – це знакова подія для академії. Ми зможемо об'єднати як і наукові дослідження, як освітні програми, як зв'язок з промисловістю, як зв'язок із людьми, які впроваджують енергоефективні технології насамперед в нашому регіоні. Зараз ми знаходимося в приміщенні енергоінноваційного хабу. Це приміщення було створено разом з нашими чисельними партнерами. В цьому приміщенні можна провести безліч всіляких досліджень стосовно параметрів мікроклімату житла, стосовно теплотехнічних і енергетичних досліджень. У нас є сучасне обладнання,
надане в рамках німецького проєкту з GIZ. У нас є стенди, які надали наші партнери. Це стенди з системи утеплення, це новітні віконні системи, це рекуперативні системи і так далі. На всі прилади ми маємо протоколи, калібровочні протоколи згідно ISO 9001. Сучасний тепловізор, сучасні прилади для виміру параметрів мікроклімату, це швидкість повітря, це температури, це датчики для виміру двоокиси вуглецю, ППМ, ми контролюємо якість повітря в наших приміщеннях і так далі. Одним із основних параметрів якості приміщень є освітленість приміщення. В нашому розпорядженні є сучасний прилад, який нам дозволяє заміряти всі необхідні параметри. Для обстеження складних будівель ми маємо у своєму розпорядженні квадрокоптер з функцією тепловізійної зйомки. Наші студенти та аспіранти мають нагоду ознайомитися з сучасними віконними системами, їх улаштуванням, їх монтажем. Ми маємо всі технологічні карти, які надають нам наші партнери. Для успішної реалізації нових освітньо-наукових програм академія системно поповнює матеріально-технічну базу. В академії систематично проводяться науково-практичні конференції, хакатони, зустрічі з керівниками провідних українських і закордонних підприємств будівельної та суміжних галузей виробництва. Залучаються технічні засоби для онлайн-спілкування. Участь у таких заходах неодмінно беруть молоді науковці, студенти, члени Малої академії наук, абітурієнти. Вони вчаться розв'язувати гострі питання будівельної галузі, збереження навколишнього середовища, економії енергоресурсів. Проголошена стратегічна мета академії – трансформація у зелений університет. За зеленими технологіями – майбутнє. Вони – запорука сталого розвитку країни і світу. Тому важливий акцент у навчанні – підготовка фахівців, які володіють технологіями сьогодення і майбутнього.